Каботажний спуск – один з виходів зливових стоків до річки, розташований тут. Побачити його неможливо, труба під водою. Ще одна труба неподалік понтонного мосту на набережній. Проби брали з тих, що над водою. Аналіз проводили наприкінці 2020 року в сертифікованій стандарт метрологією лабораторії. По основним показникам, таких як нафтопродукти, БПК, це показник, який відповідає за кількість органіки, відповідно окиснення органічних речовин та відповідну кількість кисню, були перевищені по деяким показникам у 35 разів відповідно офіційної норми, які діють на території України. А це вулиця Друга Набережна. Тут з двох залізобетонних труб діаметром більше метра тече вода. Хоча дощу не було. Більшість таких систем на балансі міського комунального підприємства «Елоавтодоріг». Ці труби – ні. Не всі мережі інвентаризовані, більшість так вже і інвентаризовано та поставлено на баланс. І інвентаризація йде постійно, виявляємо нові колодязі, ремонтуємо, ставимо на баланс. До цих систем потрапляють нафтопродукти з автодоріг, якими зараз їздить більше транспорту, ніж на часи будівництва зливостоків, говорять екологи. Окрім цього, навантаження додається за рахунок несанкціонованих врізок в ці системи. З таким явищем борються. Ми зазвичай переламуємо ці труби, ставимо бетонні наші колодязі, до яких вони вже не підключаться. Це в стару цегляну кладку можна було, а в бетон – ні. За словами головної спеціалістки управління екології та природних ресурсів Алли Зладько, на Миколаївщині всього 5 міст, в яких є централізовані зливостоки. Але в жодному з них немає належної системи очищення. Адже будували ці системи понад 50 років тому. Повинна бути стадія збору стоку поверхневого, його розподіл, накопичення, очистка та наступна утилізація. Утилізація може бути відповідно до ступеня очистки, якщо очищення йде до нормативних показників, то можливо збрасувати до поверхневих водних об'єктів. Якщо ні, то доочищувати або використовувати для побутово-господарських потреб. Зараз в місті система працює так. Кожен колодязь має свій відстійник, потім вода потрапляє в головний колектор. І вже цей колектор головний збирає з багатьох вулиць. Ось, наприклад, колектор на дормашині, який збирає воду з всього центру міста і потім вода скидається в річку. Колодязі-приймачі чистять робітники підприємства, колектори – субпідрядна організація. В цілому результат потрапляння неочищених стоків з доріг або тих, що несанкціоновано скидаються у міську зливову мережу з приватних домоволодінь або підприємств, екологи оцінюють так. Це переважно провокує такі явища, як цвітіння води. Останні роки ми спостерігаємо цвітіння не тільки у літній період. Проблема ця є нагальною, актуальною. І цвітіння дає значні замори риби, зменшення кисню. Тому вирішення є досить важливим і необхідним. Треба все це донести до громадськості, донести до владних установ і обов'язково потрібна реакція міської влади на цю проблему, на цей виклик, яка, на наш погляд, бачиться у вигляді формування відповідного програмного рішення, яке стане дорожньою картою для вирішення цієї проблеми. Олександр Гордієнко, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.